Вручали посвідчення головам Качівського міськрайонного суду Іван Котубей та керівник апарату Михайло Продан. Зустріч була організована в зв'язку з тим, що відповідно до вимог закону присяжний, який приймає участь у здійсненні правосуддя, він отримує посвідчення. Незважаючи на те, що список присяжних був затверджений ще наприкінці 2016 року, такі посвідчення були виготовлені лише нещодавно. За словами голови суду, народ здійснює правосуддя саме через присяжних. Вам і присяжним доручено здійснювати правосуддя в нашій державі. Статус присяжного закріплено в Конституції України. Зокрема, зазначено, що народ приймає участь у здійсненні правосуддя через присяжних. Один із учасників зустрічі розповів, для чого у процесі розгляду справи потрібні присяжні. Для того, щоб не було такої корупційної системи суду, для того, щоб була більш суб'єктивна оцінка справи. До слова, через реформування судової системи та внесення змін до Конституції присяжні братимуть участь у здійсненні правосуддя не тільки у кримінальних провадженнях, а й у цивільних справах. Цей статус є дуже важливий, оскільки на даному етапі проходить реформування судової системи, він допомагає відновити довіру громадян до здійснення правосуддя в Україні. Присяжні, як і професійні судді, під час здійснення правосуддя незалежні і дотримуються лише Конституції України і закону. Голова суду відзначив, хто ж може ними стати. Присяжними Мукачівського міськрайонного суду можуть бути громадяни України, які, крім того, що досягли 30-річного віку, проживають на території міста Мукачево, Мукачівського району. За законом не може стати присяжним людина, яка визнана недієздатною, має незняту чи непогашену судимість, а також народні депутати, члени Кабміну, судді, прокурори і держслужбовці.